У Берегівському районі осінньому призову 2021 року підлягають 70 юнаків. Під час брифінгу розповіли про соціальні гарантії та пільги призовника, порядок виплати фінансового забезпечення та інші питання, які цікавлять призовників та їхніх батьків. В Берегівському районі, як і всій державі, розпочався призов громадян на військову службу. Осінній призов. Закликаємо всіх активно прийняти в ньому участь. Організація даного заходу вже розпочалася, видано відповідне розпорядження по Берегівському району. І надіємося, що планове завдання, яке стоїть перед нами, буде виконано. Вимоги до призовників залишаються незмінними. Призивають до військової служби чоловіків від 18 до 27 років, які за висновком медичної комісії не мають противопоказань до її проходження. Призивати будемо громадян України, хлопців, яким на момент виходу указу президента виповнилося від 18 до 27 років, які за рішенням медичної комісії призовної визнані придатними до проходження військової служби. Кожному призовнику відповідно до його фізичних можливостей буде обрано напрямок проходження служби. Комплектувати будемо підрозділи Національної гвардії, Дорожньої служби спеціального транспорту, Державної прикордонної служби України, сухопутні війська. Більша кількість, згідно команд, будуть укомплектовані сухопутні війська. Як відомо, військовослужбовців строкової служби не відправляють у зону проведення антитерористичних операцій. Всі призовники, які будуть призвані на військову службу строкову, в зону ООС направлятися не будуть. Є указ президента, де чітко прописано, що це є строкова служба, тому звертаюся до батьків, до родичів, не переживайте. Є указ, зону ООС вони направлені не будуть. Вони будуть здійснювати і виконувати завдання службові в межах тих військових частин, які не знаходяться в зоні ООС. Законодавством також передбачене право на відстрочку для деяких категорій осіб. Згідно статті 17 закону України про військовий обов'язок і військову службу, мають право на відстрочку ті громадяни України, тобто призовники, які мають сімейні обставини за станом здоров'я, для здобуття освіти, для продовження професійної діяльності. Тож нагадаємо, що проходження строкової служби є обов'язком, а не правом громадян. За ухилення від армії особа може бути притягнена до відповідальності.